Привіт всім! З вами знову Наталія Терлецька і сьогодні зі мною Оленка, фітнес-тренер з Спортлайфу. Ми щойно з тренування, червоні, мокрі, замучені і збудовані, але це якраз в тому і прикол. Ми хотіли саме такими вам показатися сьогодні. У нас сьогодні особлива місія. Ми від сьогодні хочемо позбавитися шкідливої звички, тобто вживання цукру, який є ядом, який вбиває наш організм. Я не знаю, як ви, особисто для мене то просто жопа, який виклик, вибачте за слово, я піп ставлю. Я дуже люблю солодощі, і тому мені буде важко позбутися цієї звички, але Оленка мене на це надихнула, і я хочу, щоб вона сказала два слова на ту тему. Рафіновані цукри, ми позбуваємося їх всіх продуктів, які вони містять. Тобто це вся липічка, це цукерки, шоколад, повністю там, де вони присутні. Ну, тобто цукор ми беремо тільки з фруктів, де є сахароза, глюкоза і цукроза. Це все, тобто ваш десерт – це є цукор, так само, як і наш з сьогоднішнього дня. Тобто, наскільки ви зрозуміли, від сьогоднішнього дня ми всі, і ви теж, позбуваємося цукру. Хто з нами підтягнеться до нас, ми будемо старатися якомога довше протриматися на такому рівні дієти. У нас поки що тиждень. Потім ми будемо дивитися, як реагує організм на цю відмову. Якщо йому потрібна буде доза, то ми будемо в обмежених кількостях. Ну, я, наприклад, збираюся так робити. Якщо він нормально покаже свої, ну, скажімо так, стан, не буде в мене там якихось зривів і так далі, то. Або і в тебе, наприклад, так? То війди до нового року. Будемо продовжувати. Бо я знаю одну дівчинку, яка вже рік живе без вживання рафінованого цукру. Я думаю, що кожен до того може бути. Кожному це просто треба рухати свою силу волі. І вперед! Значить, ми знімали це відео в туалеті, тому що ви більше ніде не могли уєдніться, там це стуки. Так що ми з вами прощаємося, приєднуйтеся і, коротше, не жаліть цукор. Всім па-па! Па-па!